Мої вітання! Ви на ютуб-каналі РБК Україна. З вами Юлія Гаюк. З початком широкомасштабної війни РФ будь-які виготовлені чи імпортовані звідти товари зникли з українських магазинів. Те саме стосується і білоруського виробництва. Однак іноді ворожа продукція опиняється в наших кошиках. Тож у цьому відео розповідаємо вам, чому так трапляється, чи отримує Росія гроші від українських покупців та як розпізнати, що товар належить окупанту. Квітня 22-го року Кабмін ухвалив постанову, згідно з якою заборонив ввезення товарів з РФ на територію України. І поставки справді припинилися, адже будь-які наземні, морські чи повітряні кордони закриті. Тоді чому російське час від часу маячить на прилавках? Уся справа в інерції, каже радник президента Міжнародної торговельної палати Олексій Лупоносов. Великі торгові мережі роблять замовлення певних груп товарів у великих обсягах, розрахованих на декілька років вперед. Як приклад, експерт наводить українські порти, де зараз заблоковано тонни російського товару. Повернути назад його не можна, змінити пакування та маркування також. Тому залишається лише конфіскація та реалізація в українських мережах. Зауважимо, що купівля цих товарів у магазинах ніяким чином не спонсорує окупантів, тож за потреби та бажання купувати їх можна. Іншою стороною того, як російський продукт потрапляє на український ринок, є міжнародні компанії. Після розпаду СРСР торговельні гіганти розміщували головні офіси своїх філій у Росії для того, аби розповсюджувати продукцію країнами так званого СНД. Власне, так і вийшло, що і в Україні, і в Росії часто можна знайти спільні бренди, які, до речі, після 24 лютого обирали, чи ринок їм більше до вподоби. На сьогодні в Росії все ще працюють такі відомі компанії, як Huawei, Xiaomi, Danone, Ritter Sport, Nestle, Ashan, Avon, Mondelez International та інші. І це лише невелика їхня частка. Крім того, ці компанії функціонують і в Європі. Запитаєте, до чого тут Росія? А ось вам і відповідь. Олексій Лупоносов каже, що буває так, що фактично товар російський, а за документами він приходить з Індії чи іншої країни. Поставники можуть навіть не змінювати маркування на товарі. З третьої країни товар їде до Європи, а з Європи – до України. Як, наприклад, ось цей йогурт від Danone. Його виготовили в Польщі та імпортували в Україну. Проте компанія Danone також залишається працювати у РФ. От вам і міжнародний вплив. Хитрість полягає ще й у тому, що інструкції та інші текстові позначення РФ створює англійською. Це іще більше ускладнює пошук того, звідки насправді походить товар. Враховуючи всі ці хитросплетіння, виникає цілком логічне запитання. А як же зрозуміти, що у вас у руках російська продукція? Насамперед, штрих-код. У Росії він завжди починається із цифр 46, а третя цифра змінюється від 0 до 9. Принагідно нагадаю, що білоруський штрих-код – це 481, а український – 482. Відверто кажучи, сьогодні російські штрих-коди ви вже не знайдете, тому звертайте увагу на мову на упаковці. Очевидно, що український виробник не буде використовувати російську мову, а європейські країни – тим паче. Навіть якщо продукт не належить ворожій компанії, а на його пакуванні є російські позначення, цілком можливо, що до України його було імпортовано саме з Росії. Вірним варіантом перевірки товару є також спеціальні сервіси. Один із них за допомогою штрих-кодів визначає, чи працює компанія в Росії. Давайте разом перевіримо. Усе, що вам потрібно, це зайти на відповідний сайт і натиснути «Сканувати». Дати доступ до камери телефону, навести її на штрих-код і подивитися, чи компанія працює в Росії. У мене в руках шоколадка «Мілка» від компанії «Mondelez». Як бачимо, статус пише, що компанія все ще залишається в Росії і, відповідно, ця шоколадка могла потрапити до України саме через імпорт з Росії до Європи. Пропоную спробувати на іще одному товарі – це мило Dove від німецького бренду, але у мене є запитання до штрих-коду. Перевіримо. Так, скануємо. Результат показує, що виробник Dove – це компанія Unilever, яка також залишається працювати в Росії. Тож, напевно, від таких товарів все-таки краще відмовитися. Українського ж виробника ви впізнаєте відразу, починаючи з того самого штрих-кода та закінчуючи інформацією про компанію на звороті. Від себе додам лише одну невелику ремарку. Окупація може бути не лише територіальною, але й культурною та економічною. І поки наші збройні сили виборюють свободу в полі бою, ми можемо боротися за нею у своїх навушниках, продуктових кошиках та під час вибору фільму на вечір. Тож, набагато краще підтримувати українське, до чого вас і закликаю. Стежте за нашим каналом, пишіть коментарі та натисніть на дзвіночок, аби бути в курсі всіх актуальних подій світу та України.